Занедбане городище – своєрідна антивізитівка мікрорайону Горянина у околиці Ужгорода. Тутешні називають місцину Городисько. Неодноразово зверталися до міської влади, аби привернути увагу до проблеми, але поки віз і нині там. Своїми силами люди доглядають за територією, косять траву, прибирають сміття. То пам'ятник архітектури Марії Терезії 12 століття. Тут був замок колись. Там є і таблиця, а порядки роблю я тут постійно. Бо тут зробили були мусорку, я то відучив їх. Могли би туристи, звісно, якби воно до порядку було доведено. Звідки починався сам мікрорайон Ужгород, Горяни, оскільки значна частина місцевість була болотянистою, то це було перше поселення в нашому мікрорайоні. Як ми бачимо, є в край занедбаному стані. Сюди приходять туристи з Чехії, Угорщини, Австрії. Однак, відповідно, влада не звертає жодних позицій на переднього належний стан, формальні відписки про те, що відсутні кошти, чи будуть внесені позиції по фінансуванню відповідних робіт. Однак ситуація не змінила. Городище – це пам'ятка археології місцевого значення 11-13 століття. Це залишки укріпленого поселення давньоруського часу. Кілька експедицій у різні часи та епохи проводили тут розкопки. Знайдені артефакти передали в Ужгородський музей архітектури та побуту. Його важливість – те, що ще раз доказує, що Закарпаття – земля слов'янська. Розумієте? Хоч належала вона у різні часи до різних володарів, так би мовити, держав, розумієте, але вона є слов'янською землею. Уявіть, що це своєрідне невелике село, значить, де були земляні житла, бо тоді ще не будувалося, значить, і в основному багато знайдено було керамічного посуду, знаряддя праці і тому подібне. Поряд з Горянською ротондою, яка вважається пам'яткою національного значення, городище могло би бути частиною туристичного маршруту. Проте не в такому стані. Для того, щоб ми визначили і зробили всі необхідні заходи щодо збереження даної пам'ятки археології, необхідно зробити цілий ряд певних заходів. Це в першу чергу зробити паспортизацію даного об'єкту, запросити відповідних істориків, археологів, які мають дати певні заключення, і ми маємо його ввести в реєстр і написати відповідні охоронні зобов'язання. Після впорядкування документації об'єкт включать до програми збереження пам'яток міста та виділять кошти на ці наукові роботи. Наразі визначений перелік першочергових пам'яток – це міжвоєнна архітектура, Галагов, на що вже виділені гроші. Дійде черга і до Городища, запевнив головний архітектор міста.